Ага, ми говорили про психлікарню. Так. Значить, так от, в психлікарні, за радянської влади, от, була одна єдина лікарня, перша міська лікарня. То вона на шпитальні. Так. Вона рахувалась і обласна, вона рахувалась і міська. А до якого року? Вона рахувалася десь до 50, ну, третього, десь так, 50-го року. А потім побудували обласну лікарню. Уже в 56-му, 7-му році, ні, 8-му році, вже обласна лікарня функціонувала, вона вже була, це було дуже гарно, ну, на той час дуже Сучасна. сучасна, гарна лікарня. От. По тому, значить, там, де зараз на території цих лікарні, там жило два польських офіцери. Там їх було поле, там була їх будівля. І там був сад, великий гарний сад. А ця ділянка належала до Ялівки, чи до Петрівки, До, чи до Тернополя? не знаю, до чого вона належала, но там, значить, оце було. От, і в час, значить, то все, поляки як повтікали, це все там лишилося. За перших радянських, що там було, я не можу сказати. За німців теж не можу, ну там, значить, так воно, видно, собі стояло. А от коли прийшла радянська влада, то там по одному будинку він добудований, але існує до сьогодні. Там дуже гарний підвал був, глибокий. Видно, що він собі там в тому підвалі, бо я там був, бачив ті підвали, то він, значить, видно, собі зберігав оці продукти з яблунів. От. А там були стайні ще далі, попри той будинок, хліви, повірно, що він тримав коней, худобу там і так далі. От. І був один будиночок, ну, такий житловий. То, мабуть, там якась жила, ну, робоча сила його. От. А за радянської влади там створили були кожвердиспансер. То в цьому от будинку його жилому, то був диспансер, а там було господарство. Чи то господарство збереглося від тоді, чи його вже завів Дембович, такий був головний лікар, то я не можу сказати. Але там було щось 8 чи 10 коров, там було до 100 свиней, там були барани і були коні. Причому коні досить гарні, гніди такі, ну, племінні, скажу, коні. От. А з часом, тут, де зараз оцей будинок на Острозького, де зараз кожвердиспансер, там був дитячий відділ міської лікарні. По тому, як побудували оцей в обласний, значить, той дитячий відділ забрали першу міську лікарню, а там перейшов кожвердиспансер. Він зайняв цей будинок і зайняв поряд там внизу одноповерховий будинок, там приймають і так далі, там стаціонар, там приймають. А там, на цьому місці, звідки його вигнали, то в Тернополі тоді був тільки один психіатричний диспансер на вулиці Гоголя, де зараз оце аптека Доброго Дня, ззаду вулиця Гоголя, то там, значить, розміщався цей диспансер психіатричний, яка була головний лікар Брездень Надія Віра Дмитрівна. Там розміщався будинок санітарної освіти, от, і онкологічний диспансер. Як онкологічний диспансер побудували, туди, значить, перейшов обком Червоного Хреста.
А диспансер психіатричний, значить, отам на тому місці, на Загребелі, там як інститут в Тернопіль перейшов, верніше, відкрили, то третій курс вже мав проходити психіатрію. А бази не було. То був 59-й рік. То от в 58-му році постало питання, а де ж це? Значить, тоді там, на тому місці, диспансер шкільний вигнали, там зробили на 25 ліжок диспансер, тобто стаціонарний відділ психіатричний. Професор і завідуючий тим відділом був Василь Васильович, дай Бог пан, не забув. А його жінка, значить, була ординатор, ну і там було 6 чи 8 сестер, і старша сестра швець така, вона ще живе на той час. От, значить, оце це. А крім того, там були ще такі невеликі, ну, прості сільські будівлі, на тому ж, коло того ж будиночку, тут, видно, були комори цього господаря. І, мабуть, ще щось, бо там зробили тоді в одному приміщенні кухню і склад продовольчий, а в другому зробили склад для білизни там і одягу хворих. То було таке розвалюхи вже, але воно було. З часом там, значить, зробили керницю зробили таку, що була корба, там був, мабуть, помпа була, і крутилася, і вода подавалася в то відділення. Mm-hmm. От. Це відділення проіснувало не дуже довго, тому що почали будувати, цей сад так і зберігався, його ніхто не рухав, не різав, ні нічого, він абсолютно був в такому стані, навіть, я б сказав, збереженому стані. Він давав продукти, ті продукти обривали працівники і складали, і було, ну, хто хотів, то міг купити собі. І залишки саду обуділося? Там є, але вже дуже-дуже мало, дуже мало, там його геть знищили. От, значить, стали будувати більш широко. Спочатку побудували на тому місці, де був оцей такий допоміжний будиночок, отой. Там його розвалили і побудували такий двохповерховий диспансер з ракушнику. Попри нього там добудували ще якийсь гараж, там ще була бухгалтерія і так далі. От, оце там знаходився тоді диспансер психіатричний і оцей стаціонар маленький. От, головний лікар був Старченко Василь Тітович, Брезень, значить, була до 60-го року, рівно першого, тоді ж не було таких вихідних, рівно 3-го чи 2-го числа, не пам'ятаю, Старченко приїхав, ми там всі чекаємо, а я робив тоді на кафедрі психіатрії Ластовецького, цього професора. Бачите, воно заїсться, тому вспоминається. От, то ми так всі чекаємо, приїде новий головний, як же то, хто він такий. А він був інвалід вітчизняної війни, одна нога в нього була зросша, він її так тягнув. Ну, приїхав, подивився далі. Потім, значить, він побудував оцей кам'яний диспансер, і з Гоголя вони переїхали все туди, і там, значить, прийом був, там все. Ну, наркоманів тоді, знаєте, не було. Такого поняття не було. Був один чи два наркомани, які були після поранень, що з війни, що їм там це, вони стояли на обліку, вони там час від часу приходили, там їх дивилися, давали їм там якусь допомогу і так далі. А так, значить, це. Потім стали будувати два таких будиночки дерев'яних,
значить, розширили стаціонари. Спочатку побудували чоловічий відділ на 50 ліжок, потім жіночий відділ на 50 ліжок. Вони так в оба стоять до сьогоднішнього дня. А на цьому місці, на тих 25 ліжок, там відкрили відділ неврозів, називався. Це такий відділ пограничний між нервовими захворюваннями і психіатричними захворюваннями. Це називали панський відділ, тому що там лікувались переважно, розумієте, вчителі, там, розумієте, такі о, інтелігенти, там зриви мали там неврастенії, там таке осяке. От, значить, оце воно існувало там, керував оцей Старченко, все, і там зріс кількість персоналу. Ну, 125 ліжок вже було це, там вже відкрили лабораторії, кухню нову, водогін провели. Одним словом, стало абсолютно це. І цей сад, він існував до того часу, а і опалення там було цей, котел цей, вугільний, на вугля котел був, під цим диспансером, що побудували. От. А сад, як був, так і зберігся. Той Старченко його огородив, зробив два садівники, вони то пільнували, підрізували, доглядали, прийшов врожай, все то збирали, працівники виходили, обривали це все дуже так, знаєте, ретельно, і майже повний підвал все був тих яблук, це горем йшло на харчування. Хто хотів з працівників, міг собі купити це. Поле те все, і це господарство, про яке я вам говорив уже, значить, він поставив завгоспа, і цей завгосп керував, там садили помідори, буряк, пшеницю сіяли, кулюшину для цього. І теж ходили, виходили працівники, і збережені хворі це все збирали. З Іванівки там, значить, комбайна привозили, молотили, то все. Ну, одним словом, господарили. Отак, значить, розвивалася помаленьку психіатрична служба. А потім вже стали будувати оці от. Біля мотора, там, біля авторинку, то... Так, вже стали будувати велике будівництво. Дороги туди, отої, що зараз об'їзної, там не було. А як можна було добратися тоді? А от я вам розкажу. Оце так зараз, де зараз Карпати. Попри Карпати йшла польова, абсолютно польова. Карпати, ну а по тій стороні там якийсь усульторчик, там щось таке, я не знаю. Оце та дорога, от, ну вона тепер має цей. А це була просто така дорога, знаєте, ну десь так сантиметрів 50 в рові, одна фіра могла їхати. І, значить, це була дорога, ну а зверху було травою поросше, по берегах стежка була. Ото туди їхалося, і тоді поверталося направо і до психлікарні. Це так. Інша дорога була, оце Побережанський, їхалося, і Побережанський їхалося, і отак, як зараз круг там. Так, так, це наліво, мабуть. Наліво була вимощена дорога цим каменем. Mm-hmm. Але то ще була давня, якщо каменем? Ні, то вже видно її, а може й давня, але я думаю, що ні. Це певно вимостив вже Дембович, як він там рядував. Mm-hmm. Я так думаю. От, оце були всі. Туди ніякий транспорт не ходив, ніхто там не це. Ми ходили пішки. А дуже в рідких випадках ходив один єдиний автобус Березовиця і Загребеля. А потім його продовжили до Кутковиць, там де зараз стоїть, де зараз будують, там зупинка є, і де будують якусь церквицю там зараз. От. Ото ми туди, значить, на той автобус сідали, їхали це далі ці пішки. А по професора виїздив, був такий конюх Терпах, він виїздив бричкою, ну хто сідав? Сідав професор, сідала його жінка, сідала старша сестра, а ми решта всі пішочком
Як добирались, так і добирались. Ну, літом то ще так, а зимою було трохи складніше. Але так було, розумієте. З часом, значить, це все зробилось так, що пустили, як тут зробили цю обласну лікарню вже, вже вона так стала повністю діяти. Там, значить, став повністю діяти диспансер, автобус був обласна лікарня, психлікарня. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що в Тернополі до війни існували відділи для психічно хворих? Не було такого. Не було. Не було такого. У Львові було. Кульпарку? Кульпарку, так. Тобто Львові всі, було. Хто страждав, в Львові? В Львів, так. От, тут не було такого, нічого. От тільки за радянської влади, ото, значить, це було. Був маленький такий госпіталь в Мишковичах. Як тут ще на Гоголя був цей диспансер, то в Мишковичах був. Був там єврейчик, головний лікар, я забув його прізвище. От, значить, потім її ліквідували, там зробили дільничну лікарню в Мишковичах. Не знаю, чи існує вона, чи ні, не знаю. Ну, там була. От, а потім вже помаленьку побудували цю лікарню. Вели. Ну і так розвивалося це. Наркологічної служби також не було ніякої. Абсолютно. Не було потреби. Не було потреби, тому що ніхто не пив так, ніхто не спивався. І, по суті, як профілактика, так і надання медичної допомоги психіатричним хворим, хоч вони були, але їх так, або вони ходили, ніхто на мене не дивився, або відправляли в Львів. От, ну, а тут аж оце до того моменту, поки я вам розказав, вже, значить, стали тут